22 роки з дня найбільшої трагедії сучасності на українській землі. Одна шпаринка на два місця під захоронення. Як у нас примудряються робити проблеми собі і людям? Гейдервируби усі у Кременчук. Тут рублять дерева хто хоче, де хоче і скільки хоче. На кілька днів наше місто перетвориться на джаз-місто легендарного нашого земляка Дмитра Тьомкіна. Знаковий день сьогодні для усіх українців. І для вітання я обираю фразу «Доброго вам здоров'я». Тож, доброго вам здоров'я, шановна громадо. 26 квітня на календарі. 32 роки тому на благословенній, квітучій українській землі сталося величезне лихо. Приборканий у реакторах Чорнобильської АЕС мирний атом вийшов з-під контролю людей і показав, на що він насправді здатен. Мертвою зоною усі ці 32 роки стоїть та Чорнобильська земля. У царство мертвих сотнями і тисячами і досі йдуть наші з вами земляки. І ті, хто рятували світ від тої трагедії тоді, у 86-му, і люди, долю яких вкорочують онкозахворювання. Головний біч тої радіації сьогодні. А ще мертвими душами можна сміливо охрестити сьогодні тих чиновників, які тримають героїв-ліквідаторів трагедії світового масштабу у суцільних злиднях і не хочуть навіть чути їх голосів. А їм є що сказати. Сьогодні, рівно о 16-й, на набережну парку Придніпровського до пам'ятного знаку Чорнобильської трагедії зійшлися небайдужі і свідомі кременчужани, ліквідатори, члени їх родин, влада, громадські діячі, духовенство. Звісно, разом з усіма героїв Чорнобиля вшановувала і наша знімальна група. Це, власне, перший телефонний запис після того доленосного вибуху на четвертому реакторі. Масштаби аварії могли б бути значно катастрофічнішими. Якби не мужність, ціною власного здоров'я та навіть життя сотень тисяч ліквідаторів, які кинулися рятувати людство від радіоактивної небезпеки. Близько 3,5 мільйонів постраждалих. Майже 10% території уражено радіацією. 160 тисяч людей із 170 населених пунктів, яким довелося покинути рідні оселі. Це був справжній ядерний апокаліпсис у центрі Європи, говорять нині кременчуцькі ліквідатори. Вражала пусткою, вражала, ви розумієте, якимсь моторним відчуттям. Доїхали до Києва, мене вразило, що Київ було пусткою. Деякі одинокі перехожі пробігали, ні дітей, нікого не було. А вже далі... Далі надписи, заражено, в ліс не ходити. На виїзді до Прип'яті, бо ми були в пожежній частині, якраз виїзд до Прип'яті, чотирьохповерхові будинки, які є, там все пустка. На балконах ще висіло білизна, яка вже посиріла, на підвіконнях ляльки. За офіційними даними, близько 2 мільйонів українців постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них понад 200 тисяч – то безпосередні учасники ліквідації наслідків аварії. Власне, сьогодні, як і щороку цього квітневого дня, кременчуцька громада збирається поряд із знаком жертвам Чорнобиля. Пам'ять усіх тих, хто постраждав від так званого «мирного атому». Ви зробили неможливе, тому що ви справжні герої. Велика вам подяка. В місті нараховувалось 5 тисяч чорнобильців. Це була цифра разом з переселенцями, ліквідаторами. Із цього числа ліквідаторів було майже 3 тисячі. Зараз їх менше, ніж 1,5 тисячі. Задумайтесь, ці люди померли не своєю смертю. Ці люди померли задля того, щоб зараз ми з вами жили і стояли на березі Славути Дніпра. Скільки б не минуло років з тієї чорної дати – 32, 40 або більше – час ніколи не загоїть чорнобильських ран, не зітре з пам'яті важкі і героїчні події, імена мужніх людей, які проявили неймовірну жертовність, зупиняючи ядерну катастрофу. Традиційно ж, учасників мітингу панахиди на березі Дніпра об'єднала соборна молитва. Душі загиблих і спочилих ліквідаторів,
наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. На воні Абрамові нехай оселить і до праведних приєднає. Тоді, попри всю небезпеку мирного атома, понад 2,5 тисячі кременчужан рушили на зустріч невидимому ворогу. Я вперше потрапив в Чорнобиль, це через воєнкомат. Кременчуці я був вже тут, знаходився 3 місяці, знаходився на ліквідації аварії на скіту на Чорнобильській АЕС. Мою місію входило через саме виміри рівня радіації і розрахування часу роботи на даному об'єкті. Там, припустимо, зміна була 4 години, значить 300-400 мільйонів час. Я кажу, світило на даному об'єкті. І треба було розрахувати так, щоб люди не переоблучалися, а змогли 4 години, як кажуть, пропрацювати, зібрати, як кажуть, радіоактивний мусор. Аби не допустити повторення тієї трагедії, ми маємо пам'ятати про неї, пам'ятати про наших героїв. Бажаю всім чорнобильцям і моєму чоловіку, щоб вони радувалися життю. Як їм там було важко, цей чоловік мені завжди згадує, розповідає це. Так що дійсно це був такий подвиг, вони навіть не знали, що то за смерть така. Головне здоров'я, хто кому залишилося ще, хто залишився жив. Всього-всього хорошого. Здоров'я, ті, що живі, стали здоров'я, витримки, терпіння в цій житті. Ми ж у свою чергу також приєднуємося до всіх слів побажань і, не втомлюючись, будемо завжди дякувати тим, хто пожертвував своїм життям та здоров'ям заради життя мільйонів людей. У Крюкові у деяких багатоповерхівках вже 2 доби, як з кранів тече брудна вода коричневого кольору. Дзвінки щодо такої проблеми сьогодні від ранку почали надходити навіть до нашої редакції. Люди скаржаться, вода непридатна не те, що для приготування їжі, нею навіть рук не помиєш. У Кременчук водоканалі ситуацію підтвердили. Брудна вода з кранів тече не лише у людських оселях, а й у 3 дитячих закладах, зокрема дитсадках, до яких учора розпочато підвіз чистої питної води. Як пояснюють, у Кременчук водоканалі страждають люди через аварійні переключення на водогоні і обіцяють, вже сьогодні вода в трубах стане прозорішою. Причина виникнення – це необхідність аварійних переключень на водопровідній мережі правобережної частини міста, тобто Крюків, Раківка, підкреслює аварійні на водопроводах діаметром 600 мм. Як відомо, водопровідні мережі цієї частини досить старі, майже 50 років, і за цей період в трубах виникла певна кількість посадів і ржі, і внаслідок цих переключень виникло скаламучення цієї залиші, і далі вона пішла по розподільчій системі правобережної частини. Вчора, 25 квітня, виробнича лабораторія водоканалу збирала проби. Вода по каламутності перевищує норматив, але з точки зору бактеріологічного стану вона безпечна. Проблематика локалізована. Ми зрозуміли, де саме є проблема. Зараз ми починаємо інтенсивне промивання водопровідної мережі по набережній Дніпрова та Олега Білаша. Ми розраховуємо, що стабілізація якості води повинна відчутися споживачами сьогодні до кінця дня. 2 резерви для поховань на 2 метрах квадратних. Таку проблему примудрилися створити собі ритуальники на Девівському кладовищі. А на сполох забила мешканка Раківки, яка ще 15 років тому зарезервувала собі місце поряд із могилою свого чоловіка. Коли ж у поминальну неділю прийшла його відвідати, то просто отетеріла. На заброньованій нею землі височила доволі свіжа могила. Як так могло статися, намагалася розібратися наша Вікторія Загорулько. Ще у 2003 році, коли поховала свого чоловіка, Галина Володимирівна забронювала тоді й собі місце поряд. Показує на підтвердження квитанцію, де вказано і номер тієї броні, і сплачені за неї кошти комбінату ритуальних послуг. Коли ж цього року в поминальну неділю поїхала провідати могилу свого чоловіка, 76-річна жінка, зізнається, пережила неабиякий стрес. Ось мій банечка. А ось на моїй броні похоронили бабушку. Причому тут оця бабушка і куди вона? Я глянула, зумліла.
Нова могила, судячи із напису, з'явилася тут ще взимку цього року. Галина Володимирівна впевнена, не знати, що це місце зарезервоване, ритуальники не могли. Показує саморобну табличку, на якій спеціально виводила номер броні, побоюючись саме такої ситуації, що сталося. Отаке в мене було, не видно було. Ось, о, бронь. Це ви самі вже писали, да, чи що? Ну, да. Ще тоді ж, коли трохи оговталась від побаченого, Галина Володимирівна розповідає, попрямувала до доглядача кладовища з'ясовувати, куди ж подівся її резерв. Та замість роз'яснень почула. Я ж поїхала в їхню контору, прямо на кладбище, і говорю, як це ж так? Очухалась трошечки вони, а яка вам різниця, де лежати? Я кажу, я 30 років з хорошим чоловіком прожила і не для того місця купляла. Щоб это, десь лежати на Камчатці. В одне місто з Києва приїдуть мої племянники, живуть. Сестричка ще жива, менше за мене. Я говорю, я начальство підніму до Малецького, а в нас, говорить, своя імперія. Що нам говорить начальство? І вже під прицілом нашої відеокамери доглядач зазирає до журналу з реєстром заброньованих ділянок. І виявляється, жінка, яку поховали по сусідству з чоловіком Галини Володимирівни, теж мала бронь. Згідно із цифрами у журналі, зарезервовані ділянки у жінок різні. Фактично ж, місця під ті два резерви вистачило лише на одне захоронення. Більш за все, жінка, хто щось тут накрутив на одне місце, так, два ви... резерви. Треба їхати на комбінат місце. І подимати як би, документи. Ви ж розумієте, це ж не то, що я ж зробив поховання в резерві. Тобто в людей був теж резерв. Як воно так вийшло, я не знаю. На вашу думку, тепер що можна зробити? Людина ж також зарезервувала, там же поруч вона хоче там те місце. Що тепер? Як ви, як доглядач цього кладовища, ви можете там віднайти місце десь поряд? Ну, зарезервувати знову. Приїде начальство, будемо дивитися, мудрувати. На комбінаті ж ритуальних послуг твердять, мовляв, взагалі не знали про ситуацію на Девівському кладовищі. Я перший раз чую з приводу такого питання. Треба виїжджати на місце. Є там у нас завідуючий кладовищ, він виїжджає, розбирається в суті питання. І завжди, з будь-якої ситуації, є вихід. Можна від вас отримати обіцянку, що все-таки ви поїдете, розберетесь з цим питанням? Та нема питань, ми нікому ніколи не відмовляли. Та вже пізніше телефоном головний інженер комбінату запевняв нас, що місця для резерву Галини Володимирівни залишилося цілком вдосталь, поряд з могилою її чоловіка. Щоправда, пан Котов зізнався, сам на кладовище не виїздив. Так йому доповіли. Ми ж наостанок трохи доповімо про саму героїню нашого сюжету. Пані Галина – інвалід першої групи, яка своє здоров'я поклала на розбудову Кременчука. Упродовж 20 років вона пропрацювала у тресті «Нафтохімбуд», зводячи серед іншого і житлові будинки, і головний палац культури міста, і головний університет міста. А у віддяку від міста, виходить, заробила собі всього півметра землі. Бо та земля, виявляється, на ціну та по ціні золота у ритуальній імперії Кременчука. Дерева рубають, аж тріски летять. Тиждень тому у зеленій зоні поблизу провулку Чигиринський невідомі почали вирубувати дерева. Про це нашу телекомпанію повідомив стурбований мешканець Крюкова. Наша знімальна група поїхала і присвідчилася. На цілій ділянці замість здорових і кремезних дерев залишилися самі лишень пеньки. А зарубки на стовбурах свідчать, вирубувати тут будуть і надалі. Альона Маліченко розбиралася у темі. От туди почали, оце вирізали, оце лазняк скидали, оце вирізали, забрали на дрова, поїхали, продали і все. А зараз, знаєте, дрова дорого. Ось вони помітили, що вирізати. Бачите метки на деревах топором. Пан Василь зателефонував до нашої телерадіокомпанії і поскаржився на злодійську вирубку зелених насаджень. Чоловік з особливою гіркотою спостерігає, як хтось знищує дерева, бо пам'ятає, як у 1960-х роках на місці зеленої зони була пустка. Дамбу коли замивали, і замили його, і взяли, насадили дерева. Приїжджало тоді зелене хазяйство ще було, привезло дерева, покрутили дірки, а люди носили і садили. І це за 2 роки. Я в 64-му году прийшов з армії, я ще сажав його. 15 років тому територію цих зелених насаджень потроху почали віддавати під забудівлі і так само вирубували дерева. Оце ж було усе парк.
Угу. Оце вже 70 сотих раз забрали. Угу. І зробили. Понятно? А той холод тут виліз. А тиждень тому пенсіонер помітив. Четверо невідомих приїхали на позашляховику без розпізнавальних знаків і почали вирубувати цілу ділянку на місці насаджень. Іду, дивлюсь, ріжуть. Прийшов, які документи? Ніяких документів. Стоїть, значить, крута машина, люди ріжуть. А потім кажуть, це атовцям віддали. Говорю, де у вас розрішення на дерево, спілку? Должно бути, і должен представитель бути, і все оплачено, все. Вони посміялися, вирізали, забрали на дрова. Як підтвердили нам в управлінні земельних ресурсів, землю поблизу провулку Чигиринського і справді віддали під земельні ділянки атовцям. В цьому районі так, є територія, яка передається, оформлюється зараз документи на учасників бойових дій. А якщо там ось дерева на цих участках, ну в кого вони на балансі знаходяться? Тобто, якщо це власники ось атовці цієї землі, вони мають право вирубувати? Умови щодо знесення зелених насаджень прописуються при видачі містобудівних умов та обмежень на земельну ділянку. Коли вже там готується проєктна пропозиція, коли вони звертаються до управління містобудування архітектури, будь-які дії там по вирубці або будівництва у них повинні бути підтверджуючі вже документи. Втім, незрозуміло, чому міська влада, розподіляючи землю, не підготувала ділянки до експлуатації належним чином і не поцікавилася, що на тому місці зелена зона. Дзвоню своїй депутатці. Це є така Валентина Даніловна Головко. Говорю, Валентина, ну як же так, Василь Іванович? Все законно, утвердили ми на сесії, дати атовцям. Говорю, а як це ти утвердила, теж голосувала, так значить не знаєш свого участка. А їм показали на планшеті, що отут участка, як будь-то там бур'яни, зелені все. А ніхто ж не сказав, що це зелена зона. Можна припустити, що причина, з якої землю із зеленою зоною роздавали підземельні ділянки, криється в конфлікті, який точився між Білецьківською сільрадою і місцевою владою. Нагадаємо, у 2015 році від імені фракції «Батьківщина» в міськраді її керівник Євген Холод запропонував винести на розгляд сесії питання про те, щоб визнати земельну ділянку розміром 47 гектарів у районі Білецьківських плавнів такою, яку може бути передано для потреб бійців АТО. Втім, через суспільний резонанс та активний супротив Білецьківської громади не склалося. І натомість виділили землю, долею якої переймається нині пан Василь. А от на чиєму балансі дерева дізнатися складно. Як повідомили нам КП «Благоустрій», вирубкою займаються не вони. Неділю назад ніхто там не работав. Останній раз, поки що ми працювали місяць назад. На розвороті 9-го маршрута була удалена аварійна іва. Тож хто, власне, вирубує дерева, чи то власники землі атовці, чи то невідомі шкідники, наразі невідомо. А пану Василю залишається лише обурюватися. Облаштовуючи на задвірках міста зони відпочинку із кількома деревами і гордо нарікаючи їх скверами, місцеві можновладці не зважають, свідомо чи ні, про місця, які справді можна було облаштувати під сквер. Восени минулого року, після прориву внутрішньобудинкової мережі холодного водопостачання, будинок номер 21, що по провулку Льва Толстого, просів і пішов тріщинами. Тоді ж мешканцям пообіцяли, рятівні роботи розпочнемо після 3 місяців спостережень. Але минуло вже півроку, а укріплювати фундамент споруди і латати стіни ніхто аж ніяк не поспішає. Якось перезимувавши з наскрізними тріщинами у стінах, люди б'ють на сполох. Чи ж буде хтось таки рятувати їхній будинок? Першими рятувальниками пішла наша знімальна група. Ну, якщо інших немає. А ось тепер подивіться, де навіть у тріщину, навіть небо видно. Оце ми цілу зиму так жили, 3 місяці. І в кімнаті таке саме. Оце таке саме в кімнаті. Дуже холодно, дуже холодно. Вікна не закриваються, сіли. Не закриті тут дує. Оце ж ми всю зиму так жили, а от діри наскрізь. Холодно було. Саме дуже в мене пострадала ця кухня, ви бачите, воно ж видно, що яка тріщина. Приїжджали вони, дивилися, їх тут таких багато було. Все обіщали, ну ніде ніхто, бачите, пішли туди до їх, а вони... От моя жена стоїть, вийшла від тіль сльозами, тому що невозможно з ними було балакати. Ніхто не хоче балакати. Тріщинами великими і мережево менших вкриті і стіни, і стеля людських осель. Після просідання будинку шпалери у кімнатах потріскалися, а вікна і двері перестали зачинятися. І потім пішло по всьому під'їзду, і мусора скільки ми повиносили відсюди. І, ну, все.
Все сипеться. От заходьте, тепер подивіться, що в мене в хаті твориться. Все познімали, все зафіксували, а здвигів ніяких. В кожній квартирі я на другому поверсі живу, у мене двері не закривалися. Троє суток ніхто не являвся, я спала з відкритими дверми. Ну, а в хаті висять кусками обої. На кухні тріщини від потолка до плити. А починалося все з відсутності тиску у мережі водопостачання. Люди бідкаються. Тоді комунальникам знадобилося ледь не 3 доби, щоб таки зреагувати на скарги і знайти порив труби у підвалі закритої перукарні. Почалося з того, що давлення впало, а потім почали лопатися обої в квартирі, скрипіти поли почали. І чуть навіть було, як крокви на криші, теж просідали. Коли в них у підвалі повно води, 1,70 м, та який в нас дом старий підвал, який там земляний підвал. Знайшли там прямо, де вода, там вони знайшли кусок труби такий, що пропавши. Вони його замінили, все. На другий день приходимо, ще більше води. Але ж замінили трубу, коли підтоплення вже спричинило незворотні наслідки. Як розповідає громада, ще півроку тому комунальники позаліплювали тріщини так званими маячками. І тоді ж пообіцяли, через 3 місяці розпочнуть усі необхідні роботи з ремонту будинку. Сказали, через 3 місяці нічого не трогати, не трогати навіть тих сторожків, не замазуйте ніде нічого, ми повинні будемо подивитися. А через 3 місяці ми почнемо, та, пожалуйста, вже ж пройшло, вже ж пішло, давайте ж його робити. А потім там літом підуть, вони в відпуска пороз'їжджаються по морях та по курортах, і так воно все й останеться тут. Минуло півроку, а на горизонті жодної бригади ремонтників. Усі намагання добитися дієвої реакції комунальників марні. Вони закривають очі, вони не хочуть ні з ким розмовляти. Ми ходимо туди, але вони ж не розмовляють. Як же воно називається? На Кросіна. Рембудсервіс. Та і до Нового року ходили, і після Нового року ходили. І все одно безполезно це все, і ніхто допомоги ніякої не робить. Старий наглас непонятно, йдуть чи не йдуть, але з'являються взагалі нові, яких не було. Дом потихоньку дають усадку далі і далі. За збігом обставин, саме у день приїзду нашої знімальної групи люди отримали листа за підписом заступника мера з питань комунальних пана Декусара. Схоже, лист той не що інше, як результат звернення мешканців на урядову гарячу лінію. Але ж відповіді щодо вирішення болючих питань громади у листі немає. Натомість є вимога до керуючої компанії поінформувати мешканців про стан несучих конструкцій і обсяг робіт, які заплановано виконати у будинку. Інформацію надати до 3 мая, а вже 3 мая на носу. Обращаюся від імені нашого дому до комунальних услуг з просьбою не відвертатися від нас, а піти нам на зустріч, увійти в наше положення, так як у нас тут живуть почти одні старики, всі роботники автозаводу. Я 40 років проробила на автозаводі. У мене син – учасник бойових дій. Що отримав звання учасника бойових дій, що до сих пор в этом самому в АТО. І, пожалуйста, обратіть увагу і поможіть нам зробити, щоб нам наш дом мав хоч якийсь вигляд, хоч наружі, і в під'їздах, і якщо по мірі можливості в квартирах. Трещини ви бачили? Це ж тільки ягідки, а також ж фундамент, мабуть, сідає. А тут ж фундамент якийсь з бута положений на глині. Откуда воно буде там, що не буде? Зараз його підмило водою. Тут треба якось укріпляти фундамент. Я дивився, якось у сусідніх домах робили. Хай і тут зроблять, його вкріплять, а потім вже роблять ремонт. Далі він не просідав, щоб далі трещин не з'явилося. А поки будинок 21 по провулку Льва Толстого стоїть весь у тріщинах, у ошатній будівлі навпроти спокійнісінько функціонує райадміністрація. Але навіть попри таке сусідство, попри те, що потріскані стіни, напевне, видно з чиновницьких кабінетів, боротися з проблемами людям доводиться самотужки. Більше того, мешканці будинку без вагань відгукнулися на заклик чиновників навести лад на власних подвір'ях, пофарбували лави і доглядають за своїм тюльпановим раєм. Тож люди чиновників почули. Чи почують врешті чиновники людей? У якості постскриптуму, коли сюжет був майже готовий, фахівці житлорембудсервісу нам повідомили, взятися за порятунок будинку обіцяють вже після травневих святкових днів. І
до новин з Ниви Культурницької далі. Інструментальні та вокальні номери – унікальні за своєю неординарністю інструментів оркестри. Близько 30 яскравих віртуозних музичних виступів – усе те для кременчужан вчора презентували викладачі та вихованці музичної школи номер 3 імені Калачевського, що на Молодіжному. Які саме таким грандіозним концертом вирішили відсвяткувати свій вже чималенький ювілей – 40 років від дня заснування. Звання «Альма-матері» для понад тисячної армії кременчуцьких майстрів музики ця школа носить поправу. І, звісно, не могли оминути таке музичне свято і наші журналісти. Шоу музичного різнобарв'я вже з перших своїх хвилин двогодинного виступу зірвало непідробну бурю овацій, переповнено вщент залу Палацу культури «Нафтохімік». Третя школа займає не тільки в місті Кременчуці, а й на теренах Полтавської області ведуче місце, і це дійсно заслуга всіх викладачів. Тому, шановні колеги, щиро вас вітаю святом, бажаю вам талановитих учнів, міцного здоров'я, довгих років. Загалом 25 музичних номерів – від класичної до сучасної музики. У виконанні не лише викладачів і нинішніх юних вихованців, так і вже дорослих віртуозів, які багато років тому взялися освоювати музичні ази саме у Кременчуцькій музичній школі номер 3. Нам 40 років, і за цими роками багато добрих справ, звершень, успіхів. Школа навчає не тільки умінню грати на музичному інструменті. Школа навчає в першу чергу розуміти прекрасне і створювати прекрасне навколо себе. Це є задоволення, це в першу чергу. На позитиві, на доброму настрої ми працюємо. І бути щасливими в такому колективі мені повезло. За повних 40 років свого існування у нашому місті музичної школи імені Калачевського з її стін у доросле творче життя вийшло близько 1400 кременчужан. Нині ж музичну справу в ній опановують понад 200 юних талантів. І щороку зі школи випускають 30 учнів. Директор школи Володимир Смоляков говорить, навіть попри плин років, школа намагається слідкувати за своїми випускниками. Адже всі вони вже стали справжньою однією великою музичною родиною. Це однодумці, це, по-іншому сказати, це родина, які живуть одними проблемами, одними інтересами. Ми ведемо цей повністю контроль за тими, де наші діти, чим вони займаються. Вони нам телефонують, вони до нас приїздять, вони роблять тут свої майстер-класи. Власне кажучи, у нас цей зв'язок він не переривається. От тільки як навчилися, як вони пішли від нас, то оцей зв'язок, такі як батьківський і діти, він у нас є постійним. За майже півсторіччя плідної на ниві музичній праці закладу з його стін вийшло чимало творчих дарувань, які продовжують працю своїх вчителів не лише в Україні, а й за її межами. Власне, все те через справжній професіоналізм та любов до своєї справи серед вчительського колективу, в якому був і знаний музикант, диригент, звукорежисер радіо та наш колега, працівник візиту Іван Середа, якого друзі просто називали Іван Іванович. І навіть попри його раптову смерть у травні 16-го року, справа маестро продовжує жити, переконують вже його колеги. Іван Середа підняв планку нашого колективу дуже високо. Нам постійно треба тримати цю планку, яку Ваня Середа свого часу підняв. І ми намагаємося в тому ж стилі, в тому дусі продовжувати роботу, ту роботу, яку він зробив. Що ж до самого ювілейного концерту, то аби подарувати глядачу всю ту багатогранність, чуттєвість та палку любов до музики, викладачі разом зі своїми юними талантами протягом кількох місяців ледь не щоденно відточували всю свою майстерність, аби все вийшло на вищому рівні. І вже як зізнаються вихованці музичного закладу, те їм дійсно цього вечора вдалося на славу. І додають, школа їм багато чого дала у їхньому житті. На протязі 8 років я вже навчаюся в цій школі, мені дуже подобається. Музична школа мені дуже багато чого дала. Це великий досвід в майстерності на сцені, в
великий досвід життєвий. Дуже подобається. В мене дуже хороший, добрий вчитель. Ну, його звати Микола Миколайович. Він мене вчить, як, можна сказати, другий папа. Власне, що може бути для артиста найкращою подякою, так то, звісно, щирі усмішки та аплодисменти глядачів. І цього тут дійсно було вдосталь. Ми ж у свою чергу щиро вітаємо весь колектив музичної школи імені Калачевського зі знаковою датою. Та бажаємо і надалі зривати аплодисменти заповнених вщент залів та довгих і щедрих на творчість років. На календарі кінець квітня, то означає, що нині багато наших творчих колективів презентують закриття сезону або ж звітні музичні вистави, напрацьованого за цілий навчальний рік. Так вчора яскравий концерт для учнів молодших класів кременчуцьких шкіл давав у Палаці культури «Крадмаш» шоу-гурт «Молодість». І оскільки молодість однозначно виростає з дитинства, то й у залі, і на сцені були чи не наймолодші і глядачі, і артисти. Вот уже на протяжении 5 лет при шоу-группе «Молодость» существует детская студия, и хореографическая, и вокальная. Студия прививает любовь к искусству, любовь к эстетике эстрады. Ну а вже цієї суботи шоу-гурт «Молодість» обіцяє вразити дорослих. І тут варто зазначити, цьому кременчуцькому колективу вже 39 років, а відтак вражати, певно, буде чим. Назва вокально-театралізованого шоу «Про що співає молодість?» І вони готові вас зазивати. 28 апреля в Дворце культури «Крадмаш» ви узнаєте. І навіть це ще не уся афіша Кременчуцького музично-театрального тижня. У рамках Кременчуцької театральної весни вже у неділю 29 квітня до себе на творчий вечір у малий зал міського палацу культури кличе піаніст і керівник теж вже давно і добре відомого у місті колективу ансамблю «Скрипки Кременчука» Володимир Білецький. Він обіцяє багато улюбленої класичної і сучасної музики, поезію і неймовірні звуки скрипок. Це теж неабияка перлина Кременчука культурницького. Ну і нарешті, чи не наймасштабніша музична подія цих днів. У Кременчуці стартував 6-й міжнародний фестиваль «Енерджі» імені Дмитра Тьомкіна. Вже завтра, під час фінального гала-концерту, на головній сцені міського палацу культури для прихильників джазу гратиме колоритний колектив з Грузії, концертний оркестр тбіліської мерії «Біг Бенд», а також трубачка із США, тріо з Одеси і кременчуцький гурт «Apple Jam». Організатори вже провели прес-конференцію для журналістів, на якій повідали про найцікавіше. Тетяна Попруга усе чула і доповість вам. Кременчук как раз занял свое место в среде джазовых городов, и на сегодня можем сказать, что Кременчук является джазовой столицей нашего региона. Джазові мелодії у міському палаці культури цьогоріч лунатимуть 3 дні. Серед виконавців як кременчуцькі музиканти, так і колективи з інших міст та навіть інших країн. Гала-концерт обіцяє бути масштабним. Групи «Джаз Бенд Епл Джем», тріо Олексія Петухова, Одеса, Рейчел Теріал, это США, трубачка из США, і тбіліський бік-бенд. До речі, колектив із Тбілісі вже повідав грузинським телеканалам про свою поїздку до Кременчука. Бік-бенд їде на гастролі в Україну, у дуже цікаве місце у Полтавській області, де дуже люблять джаз. Найзначніше – джаз-фестиваль у Кременчуці, де з джазовими творами буде виконано грузинський репертуар. Буде оновлений репертуар. Щоб концертний оркестр тбіліської мерії зміг виступити у Кременчуці, певні інструменти до нашого міста везуть аж із Харкова. Задля участі колективу у фестивалі листувалися навіть з Кахою Каладзе. Нагадаємо, футболіст нещодавно здобув перемогу на виборах мера Тбілісі. А ось почесну місію відкриття фестивалю цьогоріч виконав кременчуцький композитор Сергій Горюнович.
поэма, она представляет больше такого направления академической современной музыки. Первая часть фестиваля будет проходить не просто как джазовый фестиваль, а будет проходить в рамках Национального союза композиторов Украины и уже в рамках Национального всеукраинского музыкального союза. Это очень о многом говорит, это большое достижение. Разом із композитором Сергієм Горюновичем виконанням джазових композицій тішила глядачів і Наталя Лещенко. Але це тільки початок. Фінал, нагадаємо, 27 квітня о 18 годині. Ось такий доволі бурхливий у суспільному житті ми маємо кінець квітня. Підіб'ємо підсумки тижня, як завжди, у суботу у програмі «День за днем», що вийде в ефір о 19:45. Я ж поки прощаюся. Дякую, що були з нами і зичу вам добра і щастя. На все добре, нехай щастить. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». З п'ятниці дощів в Україні стане значно більше. Також очікується тимчасове похолодання. А вже з 29 квітня встановиться літня і сонячна погода. На заході країни у Львові завтра хмарно з проясненнями. День пройде без опадів. Синоптики прогнозують від 7 до 16 градусів тепла. Згадай мить, коли від погляду перехоплювало подих, коли ніжний дотик у твоєму серці відгукувався землетрусом, коли знав, що потрібна тільки вона, а сьогодні точно знаєш, що потрібно їй. Мережа ювелірних салонів «Аскіда». Даруєш, коли любиш. Далі огляд синоптичної ситуації на півночі країни. У Києві очікується хмарний і дощовий день, за вікном від 10 до 17 градусів вище нуля. Із любові до своєї справи народжується продукція торгової марки «Гармонія». Тільки справжнє, свіже, відібране коров'яче молоко – основа сиру, кефіру, йогуртів та масла. Тому вся продукція має короткий термін придатності. «Гармонія» не тільки смачна, а й корисна для всієї родини. Синоптики повідомили, якою буде погода цієї п'ятниці на півдні країни. А саме в Одесі повітря прогріється до 23 градусів тепла. Синоптики прогнозують ясний і сухий день. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте! Кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть їх здоров'я. Щодо погоди на сході країни. У Харкові завтра очікується мінлива хмарність. Вранці і ввечері можливий дощ. Температура повітря складатиме 11-18 градусів тепла. Цієї п'ятниці у центрі країни, а саме у Полтаві, встановиться хмарна і дощова погода. Плюс 11, плюс 16 градусів за вікном. Якби не змінювалась погода, мережа ювелірних магазинів «Султан» не підвищує ціни, а ще й дарує знижки 20%. Купуючи дві прикраси, третю отримуйте в подарунок. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Щодо синоптичної картини у Кременчуці на п'ятницю і вихідні. Ранок 27 квітня буде малохмарним. У ранковий час очікуємо незначний дощ і від 12 до 15 градусів тепла. Вдень також дощитиме. Повітря у нашому місті прогріється до 16-17 градусів. У вечірні години опади припиняться. Температура складатиме 13-14 градусів із плюсом. У суботу, 28 квітня, у місті ясно і сухо. Вранці температура повітря коливатиметься у межах від 10 до 12 градусів тепла. У денний час повітря прогріється до 17-18 градусів. Увечері температурний максимум складе 15-16 градусів із плюсом. У неділю, 29 квітня, повітря почне інтенсивно прогріватися. Зранку ясно, стовпчики термометрів зафіксують 16-17 градусів тепла. У денний час також ясно і без опадів. Повітря прогріється до 22-23 градусів.
Увечері стовпчики термометрів зафіксують 14-17 градусів вище нуля. Такою буде погода у найближчі дні. Тим часом про найцікавіше і найактуальніше з життя Кременчука вже на сторінках газети «Програма Плюс». Хто ми, якщо не кременчужани? Гранатова толока не принесла очікуваних результатів її організатору, нардепу Юрію Шаповалову. Друге за півроку подорожчання комунальне підприємство «Теплоенерго» знову підвищує тарифи на тепло та гарячу воду. П'ятий розгляд справи за фактом убивства мера Кременчука та судді Автозаводського райсуду тепер відбуватиметься у Гадячі. Радіоактивність зашкалює, як віце-мерусанова презентувала медичний бізнес, а мер Малецький – нові принципи міської медицини. Затягування процесу недопущення шкідливих викидів у повітря. Не генплан Кременчука, а катастрофа. Про це та інше, а також новини культури і спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програми ефірного і кабельного телебачення, суперкросворд – усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика «Програма Плюс».